Об'єднатися заради миру на Донбасі, відродження економіки та створення нової народної конституції. Сергій Тарута підтримав на виборах Юлію Тимошенко. Під час зустрічі політики підписали відповідний меморандум. Мета взаємодії – перезавантажити систему управління державою та реалізувати новий курс України. При цьому прізвище Сергія Тарути залишиться у виборчих бюлетенях. Зараз час не амбіцій, а зараз час будувати нашу країну, тому що це для нас головна цінність. Ми разом працюємо і працювали на протязі уже 3 років навколо того, як зробити Україну щасливою, як зробити так, щоб економіка нашої України розвивалася 10% і більше. Ви знаєте, що навіть в Біблії написано, що дім, який розколиться сам собі, не вистає. Нам потрібна єдність, нам потрібна наша міць, мир і успішність. Так це і буде. І також я переконана, що ми разом не дамо здійснитися ніяким підкупам і фальсифікаціям. Голосуйте так, як підказує вам ваше серце, як підказує вам ваш розум. І відкрити для України нарешті за 28 років шлях до відродження і процвітання.